Так, друзі, ось і прийшла ця минута, коли треба іспитати наш бензогенератор Йідон 3300. 3 кВт, 300 Вт. Значить, начитався я ваших коментарів, їх дуже багато. І так пробіжимося кратко. Перший, самий частий коментарій. Поміняй автомат. Автомат міняти не можна, бо якщо я його поміняю, згорить оце же це, магнет оце. Згорить сам генератор. Його міняти не можна. Друге, покрупорушки. Покрупорушки, дядь Вітя, сосед, електрик, сказав, які конденсатори купити. Я їх заказав по новій почті. В понеділок, вторник прийдуть і будемо ставити, будемо пробувати. Вроді би, як думаємо, що запустимо. Він каже, запустимо, буде все нормально, через там определені конденсатори. Тобто ми це все зробимо, і я це все покажу, якщо все вийде. По цьому розібралися. Також, зараз буду пробувати заводити генератор і підключати повністю всю хату, сарай і все. Подивитися, роблять насоси, не роблять, і підключити сварку. Сварку попробувати поварити на тройці електроді і на двойці електроді. Оце все такі тести зараз хочу провести. Що я зробив по генератору? Тоже спасибо вам, ви писали, де що настроїть. Він у мене зараз робить, як наче ви стоїте вечором під дощом на остановці, і холодно так погано, і під'їжджає чорний мерседес, і двигатель отак, знаєте, як не дзебенить, а шепче, так. Оце так само зараз мене робить генератор. Я його настроїв. Я знайшов всі крутівки, газульки, бульки, шмульки, все знайшов. Все там в мене зараз, ось він холодний, я його тільки-тільки виніс. І зараз я вам покажу. Так же я зробив спеціальний розйом, ну не розйом, а провод із двома вилочками. З хорошим кабелем. Ось, хороший кабель я взяв і зробив ось отак. Хвати мені. У мене тут під навесом розетка є. Також під навесом у мене є тут освітлення. Освітлення 3 лампи, раз, два, 4 лампи. 4 лампи. Не робить. Світа нема. І зараз буду пробувати запускати, включу ж його сюди і туди. І все по ідеї повинно робити. І крупорушку Йідон розірве. Розірве в хламину. Просто зараз під дощем прийдуть конденсатори і подивитись. Вона буде не то, що крутить, вона буде аж манка з неї летіти, з тої крупорушки. Йідон покаже ще. Я так полазив. І що я? Перша причина – це все пооткручувалось після моїх тестів. Я все попережимав. Всі болти, всі гайки, все попіджимав, все передивився, все нормально. Бо від люфта відкручується. Також, де настраювач? Зараз я вам покажу. Ось, з цієї сторони, та будь там як. Ось, дивіться. Ось оцей болт, ось, ниже, отут, під шлангочкою. Ось оцей. Це газ на холостому ходу. Я можу більше-менше накрутити газа на холостому. Це перше. Оцю газульку не трогайте, вона нічого не дає взагалі. І також, ну це подача, я так розумію, бензина. І вона теж особо нічого не дає. Оця газулька на холостих ходу, а це я теж регулював. Ну так, плюс-мінус. Ну, тобто оці три болта. Раз, два і там третій. Ну оці два особо роль не грають. Ось оцю газульку виставляйте. Попідтягую кришку клапанів, була відпущена. Всі подушки, все попідтягу, все зараз як часи. Бензина їсть дуже мало. Я скільки тестував його, пробував, вчора вилив. У мене в баклажці був бензин, з-під кока-коли, там 2,250 налив, і ще більше було, чим я заливав перший раз. Тобто небагато він ізрасходує. Ну що, будемо пробувати. Запускати. Так. І також ж по розетці, що тут йдуть дві фази, нуля немає, це повний бред. Сюди звичайно 220 включаєш будь-який прибор, який відповідає цим кіловатам, і він робить добре. Ну і подивимося, чи сварку він потягне, я сварку наготовив. Все перевіримо. Так.
Пух, начинаем. Ага, це понятно. Це сюди. Сейчас закрываем сначала воздухан. Закрили. Зажигание вверх. И пробуем. Ну, едон, запустись. Ой, ё-моё. А ой, бензин не открыл. Забув, бензин не открыл. И кранчик на бензин открыть. Едон, я уже начал переживать. Так, все, бензин, я думаю, там накапал туда. Все, пробуем. О, сейчас, дивіться. О, сейчас. Видите, как робит? Сейчас он пару раз газоне, а так він и плавно работает. Сейчас я покажу, как холостый ход я могу накрутить, чтобы он будет нормально на холостом ходу. Но это надо, как он будет горячий. Все, вот пошло движение. Пробуем подключать, чи будет все запитано. Чергик. Так, света нема. Все? Проверяем свет. Пожалуйста. Проверяем воду в колодезе. Вот, набираю воду или тюленям. Вик, тюлени покажи. Тюлени 2022. Сейчас узнаем, че будет у вас вода, че не. А ну давай, Вик. І воно ж чути буде генератор, гудане чи ні, а ну. Раз, два, три. Ой, напор вообще. Мойку можна відкривати. Напор лучше, ніж від обычного света. Аська, ти рада? Аська і та рада. Дальше. Чи робив поросят красна лампочка для обогріву? Аська. Заходимо. Лампочка робить. Свет включили. И тут, пожалуйста. Алёсенька. Тыка, тыка, тыка. А интересно, там включили в тих поросят у Машки и Барашки? Пожалуйста, свет есть, вода. Аж, ну, вода даже, скажи, Вик, лучше, чем от обычного света. Вот и тебя, Роба, покажи. Ось і ця робота. Ось дивіться, у Барашки і в Машки є світ. І ще й общий світ є. Бачите? Все є. А ну попробуй, вода тут робить чи ні? Барашечка, барашечка. Тихо. А це ж хочу все узнати. Потече там вода чи ні? О! О! Вода йде! Все прекрасно! Ребятушки! Все, не переживайте, у вас буде вода, барашка! Неси! Получається, все робить. Ну, єдине, що
Тож я виключив електрику, і він швидше почав робити без нагрузки, а це вже зажигання. Получається, все робить, і насоси, і везде світ, і лампи. Чесно говоря, я то перший мій ролик, я дуже розстроївся. Ну як, думаю, та таке, ну купив, не стоїв він цих денег, і за лампочки купляти. А ні, не і за лампочки. Ось запустив, зробив все як треба, там відрегулював, він робить як мерседесик, пожалуйста, все. Лампочки для поросят. І лампи для поросят, в мене там для поросят 250, а тут дві по чи 120 чи 160 ватт, це красні ці. І всі ряди цих роблять 20 штук чи скільки їх. Везде вода, все є. І вдома в мене зараз включена подстанція. Ну, подстанція може і не включити. Холодильник двойний в мене. Samsung здоровий шкаф. На дві дверки. Він тяне хорошо. І він включений, я його не виключав. А в кімнаті для м'яса я виключив холодильник. Ну, там обичний цей магазин. Тобто, виходить, все працює. І от зараз, от, допустимо, світа немає. Ось так все просто, чик в розетку, так? Розетку не виключити. Ні, я ж там, у мене виключено це. Все, зараз спробуємо опять. А ну, дорогой. Щось включилося, це він гукнув, щось може насос який підключився десь. Ось включаємо. То він під нагрузкою так його трясе. Да, під нагрузкою. Ну? Кришечка якась. Та це не кришечка, це я розетки підсоєдняв, вилки і пообрізав ці. Все. Ось оці їх обрізав, щоб всунути. Все працює, пожалуйста. Все супер-пупер. Тепер пробую сварку. Дійсно. І не треба, я і думав, як мені треба. Нема світа, нам треба підключити воду. Я спочатку так думав. Ми з жінкою тянемо генератор туди на скважину, аж під за сарай, там на скважина. Там я зроблю напряму зі скважини, щоб накачати води. Потім сюди до колодязя тянемо, там в мене в колодязі під кришкою розетка з насосом накачати. Так, я так спочатку, а потім вже я поняв, подивився, що і як, і ви ж пишете, і все так і зробив, дійсно, в будь-яку розетку і все є. Тільки, ну, це, що треба відключити на щочику. Я відключив автомат, бо ще вся вулиця подумала, о, світ включив. Ні, це я просто завів генератор. Я його зараз заглушив, тобто, щоб людей, знаєте, не злить, бо ще подумають, включили раніше времени. Так що, ото так, зараз спробую сварку. Чи буде тягнути він сварку? Якщо, допустимо, підварити там треба, ну, якусь петлю одірвало, якийсь навіс, якусь трубку поросята чи свині здоров'я одірвало. Ну, буває всяко, що треба чуть-чуть підварити, бува таке. І ось зараз спробую. Якщо він зараз заварить, все, у нас одне залишається, запустити крупоружку. А ми її запустимо, ми розірвемо цю крупоружку оцим їдоном. Так що, нічого страшного, все нормально, нормальний апарат, так я його щось почав полюбляти, непогано. Я вже і влазив туди, аж думав, автомат, якщо вдруг що, як поміняти, там воно елементарно, ну його міняти не треба, його хватає на його, тобто, виходить, він захищає від перенагрузки. Якщо ви поміняєте автомат, то може згоріти оцей же сам генератор, магнет оте, і все так. Тепер сварка. Сварка хлібинка. Сіріус. Оце сварочка поставила не один ангар. І зараз ставить мій. Іменно оця. З
скільки вона вже бачила всього і робить. Єдине, що на моєму ангарі полетів оцей вентилятор. Одірвав дві лопасті. Ілі щось попало, дядь Саня каже, ілі щоб щелкнуло і одірвало, і почало вібрація. Я заказав у нас в магазині, кстати, я там сьогодні електроди купляв. І електроди двоєчка, маленька пачка, 230, він каже, як для наших місцевих блогерів, за 200. І ото спасибо за скидку. Ще електроди купив двойку за 200 гривень, а тройка в мене є. А двойки не було, це ж купив і двойку, думаю, зараз спробую і тим, а це тройка обичні. І будемо дивитися, що і як. Зараз я принесу двойку. Ось оці електроди, 230 у нас, моноліт двоєчка. Ну а я взяв за 200. Скидку мені зробили. Воно ж все більше і більше людей узнає. Так. Ага. От так. І ось двоєчка. Да, вони тонше набагато. Двоєчку попробуємо. Та вилазь уже. Ось двойка. Один електрод. І тройка. Один електрод. Будемо іспитувати так, як є. Тяне, не тяне, робе, не робе. Так. Железку взяв, підложить щось під железку. Бо ще згорить лінолеум. Так, електроди сюди. Все, пробуємо. Пробуємо. Спочатку пробуємо на двойки. Ну, з меншого на більше підемо. Чик, чик, чик-чик. Виставляю поки на середнє положення. І пробую пропалити дирку наскось у товстому металі. Шмале хорошо, но як на всю вибиває. Вертаємо чуть-чуть менше. Робимо так.
Нифига! На центральное положение. И хорошо вара на центральном. Пробуем тройку. Давайте так, чтобы не шумело. Двойка вара, но только на центральном положении. Хорошо вара. Ну, можно хорошо заварить, то есть вообще без питания. Я даже пробовал дырку пропалить. Пропалює. Просто неудобно стоит. Двоечкой підвариться, завариться можно, но если не на всю наваливать. Теперь, если, к примеру, немає двоечка, есть только тройка. Пробуем, что оно покажет. Ну, сварку тяне, как не удивленно, ну, тяне. Теперь тройку поставим, здоровый электрод. Он такой против двойки, как значит четверка. Ну, четверку оно не потяне. Хай так и будет на центральном положении. Начинаем испытывать электрод 3 миллиметра. Міліметра теж як розійшовся, так шмале, мама, не горюй. Я мог і дирку пропалити. Но я знаю, якщо я зараз добавлю більше тока отут, то воно почне вибивати автомат. Тобто отак, ось, на двойки взагалі хорошо на центральне. У мене сварка виходить 280. От на центральне положення. Вара двойка великолепна, вообще супер. На двойки вара, як наче, хороше напряження, все отлично. Ну, хто сварщик, той пойме. На тройки трошки, як би, типа, засирає, ну, не проварює, немає цього, не прогрієш метал. Ну, як розходиться, так уже і вара більш-менш приємно. Ну, на центральному положенні, якщо зараз більше, зразу виб'є. Навіть зараз спробуємо секундочку, от іменно, зробити чуть більше на троечки. Чи не треба вже іспитувати судьбу? Віка каже, не треба, отак показала. Ну, коротше, ну виб'є, якщо на двойки вибивав, ну на тройки, понятно, виб'є. Ну робе, хлібинка робе. Якщо що так підварить по мілочі, зачем же я взяв двоєчкою, буде те, що треба. А ці ось електроди мої двоєчка, це іменно НЗ-шка буде, як нема світа, ну знаєте, все буває. А щось отпало, одірвало, чи ще щось. Я взяв, достав двоєчку і обварив. І все.
Ну, чтобы не было, да, все что угодно, и все. А тройку то мы и так варим, как свет, я как света нема зачем варить. Итого, подводим подсумки. Апаратом начинаю я быть довольным. Він такий, ну я пробігся, везде світ є, як наче він і є світ. От як наче і світ є, везде бігаєш, біг в сараях, лампи горять, всі насоси роблять. Що мені треба ще? В случае відключення чи що? Джик і все. Ну, к примеру. Це і мені треба, тому що хазяйство здорове, яким треба і воду набрати, а поросятам лампи для обогріву обов'язково. Особливо як опорос, поросят треба хорошо вигріти, тоді вони вже стають живенькі. Ну, непоганий, за свою ціну, хто я казав, гроші на вітер, зараз за свою ціну, ну, дорого, понятно, 20. Я пам'ятаю, вони були 6, 7, 8, ну, дивились, ну, вони не нужні були, а зараз все одно це сума не маленька. І в обичну квартиру і в обичний дом воно і 300 літ не треба, переждете, включите і все. Це так, в кому необхідність, от як у мене. У мене є опорос, мені це кров з носа треба іменно включати лампи, тому що поросят треба вигріти, вони повинні вигрітися, а тоді вже вони починають пити молоко і більш-менш оживати. Вони ж випадають ізнутри свиноматки, і вони з гарячої температури, і на холод, їм дуже стрес здоровий. Поэтому мені оце саме головне. Мені саме головне насоси. І остається незакрита проблема. Крупоружка. Ми її запустимо. Я думаю, следующий ролик крупоружка на бензині буде по-любому, друзі. Так що так, коротко показав, як робить в дійстві. Я то зараз ролик закрию і підключу його, який должен він бути робити, щоб все було запитано. Ну, так що, отак, друзі. Мерседесик шепче. Масло, звісно, будемо міняти вовремя, все вовремя. Так же казали, ой, ти так з ним відносишся. А як з ним відноситься? Ну, дав нагрузку. У нього защита стоїть, мені, якщо бики вибився. Це ще вежливо, є так, що... Так що всім спасибо за внимание і всім пока!